So it's empty? Ясно. Все, ушел прочего. А как он ушел? Вот так через окно. Блин, он же зашел, но не вышел. Кто в том шкафу? Он снял просто маску. Снял маску и пошел. Просто там хлопцы какие стояли, вони там. Я хотела с ними поговорить. Ну ладно, пойдем тогда. Ось, йдемо далі. Та ні, немає. Вау, стіля! Чекає на тебе. В принципі, сліди перебування. Знаєш, що це таке? Це чи жорсткий диск, чи не знаю, як це було до цього. Хоча будемо знімати, в принципі, єдиний архів. Ось телефони. Власне. Доброго дня. Возможность.